Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 25 копійок 2008 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ЄБМ. І в даному відео ми з вами розглянемо варіанти виготовлення даної монети, поговоримо про технічні характеристики, охарактеризуємо аверс монети, поговоримо про реверс, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково в кожному відео ми поговоримо про ціну даної монети. Отже, 25 копійок 2008 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Тиражем 100 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 20,8 мм. Гурт монета має прорив часторифлений. Тобто 8 сегментів насічки йдуть по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, незалежно від аверсу та реверсу, нам обов'язково треба знати три сторони і докладно їх охарактеризувати. Хочу сказати, що 25 копійок 2008 року має лише один штамп. Це штамп 1 ЄБМ. Отже, ми його охарактеризуємо і потім поговоримо по ціні даної монети. Отже, як ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп 25 копійок 2008 року, штамп перший. Він характеризується так. Щит, він випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис «Україна» наближений до герба і віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Як я вже сказав, має монети лише один штамп, тому по аверсові він відомий лише один, такий як перед вами. І на ціну він впливати не буде. Що ж до реверсу даної монети? По реверсові сьогодні нас цікавить штамп ЄБ. Але перед тим, як визначити штамп ЄБ 25 копійок 2008 року, ми повинні визначити штамп Є. Адже штамп Є іде уточненням штампу ЄБ і дохарактеризовує його. Отже, щоб визначити штамп Є, ми повинні звернути увагу на грон номер 2 та на грон номер 5. Як рахувати грони, зараз вам покажу. Отже, це грон номер 1 із загодинниковою стрілкою. Грон номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для того, щоб визначити штамп Є, ми дивимося на грон номер 2 та грон номер 5. І характеризуємо ми штамп Є так. Грон номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Грон номер 5, черенок підходить до першої ягоди зліва. А права, саме крайна ягода, грон номер 5, вона знаходиться під лівою стійкою букви П. Слово копійок, воно припіднято до цифр номінала. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп Є. Що ж до штампу ЄБ, він є уточненням штампу Є і характеризується доволі просто. Ми повинні подивитися на розмір зображення. І ми бачимо, що розмір зображення, він великий. Тобто вінок, він наближений до канту. Якби вінок був віддалений від канту, це був би штамп ЄА. Але в 2008 році даний штамп не зустрічається, можемо зустріти лише штамп ЄБ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 2008 року, штамп 1 ЄБМ. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів, в яких є насічка, і також йде 8 сегментів, де насічки цієї немає. По всьому колові монети. Отже, по штампу ми з вами розібралися. Після того, як визначили штамп монети, ми можемо поговорити по ціні даної монети. Наскільки ви вже зрозуміли, 25 копійок 2008 року має лише один штамп аверса і один штамп реверса. Отже, в обігу можете зустріти монети, яка буде коштувати одну ціну. На даний час 25 копійок 2008 року коштують від 50 до 70 копійок за одну монету у звичайному обіговому стані. Але якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком та не була в обігові, то ціна саме такої монети буде складати від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Дані монети випускалися в ролах по 50 монет. Ціна одного рола на даний час складає від 250 до 300 гривень. Тому, хто має та хоче колекціонувати такі монети,
колекціонуйте дані монети в рулах. В них завжди є перспективна інвестиційна цінність. Якщо ви маєте запитання по тому, як визначити та скільки коштує 25 копійок 2008 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та на що треба звертати увагу. Якщо у вас є предмети колекціонування, які ви хочете прислати на оцінку, присилайте на Viber та Telegram. Номер знаходиться на головній сторінці в шапці профіля. Я обов'язково надам вам повну консультацію по предметах, які ви маєте.